73 роки тому саме з цього місця у Дніпрі рушив перший тролейбус. Саме тут бере початок перша тролейбусна лінія міста – вокзал міськрада. Людмила Семидоцька прийшла працювати у депо в 1958 році. Каже, тоді там було 30 людей. Жінка була і кондуктором, і майстром, і водієм. Та більш за все любила саме керувати тролейбусом, який називала «Ластівкою». Розповідає, електротранспорт тоді був дуже популярним. Висіли, хватались друг за друга, тролейбус йде, а він висить на підножці, і за нього ще хтось ухватився. І висить. На криші сиділи навіть. На крыше люди сидели, по лестнице забиралися, надо чем-то было доехать до работы. Людмила пропрацювала в депо майже півстоліття. Зізнається, за роботою сумує. Нині посиділа за кермом сучасного тролейбуса. Конечно, там рули были очень тяжелые, очень тяжелые. Вот, они же на гидравлике, и его не развернешь, не повернешь, особенно на поворотах. Людей очень-очень много в троллейбусе, и на троллейбусе даже, и все. И на поворотах-то я даже другой раз бывало такое, что я просила мужчин, чтобы мне помогли выкрутить этот руль. Валентина теж пам'ятає старі тролейбуси. В депо прийшла 23-річною і досі працює. Были вот МТБшки, но мы уже на них не работали, потому что их уже списывали. А потом пошли мы на ЗИУ-5, вот эти вот синенькие. Потом пришли ЗИУ-Шкоды чешские, потом ЗИУ-9. Ну а сейчас уже все новее и новее. Конечно, легче водить, но дело в том, что сейчас такое движение, что едет впереди, не знаешь, повернет он, не повернет. З роками популярність тролейбусів у Дніпрі не зменшилася. Для пенсіонери вигідно, звісно, тут тролейбуси. Маршрутки дорогі для нас. Маршрутка ходить, але вона дуже наповнена людьми. Людей багато, тут менше людей, тут безпечніше. Він дешевше, він комфортніше, він чище. Запустити тролейбуси у Дніпрі планували ще з 30-х років 20-го століття. Та першу тролейбусну лінію відкрили аж в 1947 році за маршрутом вокзал міськрада. Вона налічувала всього 6 зупинок та була завдовжки 3 кілометри. Тоді маршрутом їздили 4 тролейбуси. У 1948 році цю колію тролейбусну продлили, так як і планувалося, до парку Шевченка. Ну і, власне, з цього розпочалась історія тролейбусного транспорту, яка продовжується і по сьогодні, тому що особливо вже в 70-80-ті роки дуже активно розростався у нас тролейбусний парк, збільшувалася частина колій, тому що будувалися нові житлові масиви в місті і, відповідно, необхідно було зв'язувати їх транспортно з центром міста і таким чином з'явилися у нас основні тролейбусні лінії, які по сьогодні функціонують. Нині дніпровські тролейбуси щодня привозять 600 тисяч. Пассажирів. Сейчас в нашем городе работает 22 троллейбусных маршрута. В городе у нас 185 троллейбусов. Из них 96 троллейбусов – это низкопольные современные троллейбусы. Длина троллейбусных маршрутов – порядка 400 километров. Длина контактной сети – 217 километров. У нас в день работает 110 троллейбусов. Відтак, за рік у Дніпрі тролейбуси перевозять понад 33 мільйони пасажирів. Олександра Фільгєв, Євген Коденцов, Василь Самовар, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».